Двох тернополян, які намагалися збути небезпечні наркотики, викрили оперативники на території одного з нічних клубів Тернополя. Подробиці у сюжеті сектору зв'язки з громадськістю МВС України в Тернопільській області. Працівники відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків Тернопільського обласного управління внутрішніх справ систематично проводять оперативно-профілактичні відпрацювання у розважальних закладах обласного центру та місцях масового проведення дозвілля. Мета заходів – запобігання незаконному розповсюдженню наркотичних засобів серед молоді. На території одного із нічних клубів міста Тернополя було виявлено двох громадян, мешканців міста Тернополя, які були виявлені та затримані працівниками. В ході проведення їх особистого огляду одного із вказаних осіб було виявлено та вилучено 7 таблеток наркотичного засобу Субутекс, діючого речовина бупренорфін. Вказана ціна на чорному ринку становить близько 10 тисяч гривень. Вартість однієї таблетки від 800 до 1000 гривень. При вживанні її ділять на декілька доз, тож продають наркоділки цей препарат частинами. Звідки той Субутекс? Хто сказав, що передав? Хто передав і яким способом? Доставчою службою. Наркотики за кого часу вживаєте, якщо їх вживаєте? Так, щоб залежний був, ну, я незалежний. Пив, пробував нутрігально і пив. Це тими сульцями ви кололися, так? Так, інсуліном. Оцими, так? Так. Ці таблетки кому належать? Мені. Для чого вони вам? Приймав. За фактом злочину відкрито кримінальне провадження згідно частини 2 статті 309 Кримінального кодексу України – незаконне зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів. Правоохоронці встановлюють канали надходження дорогих наркотичних засобів. Триває досудове розслідування.